Мені мама вчора купила книжки і тетрадки. І я вчуся і читаю. Читай. Закінчилися канікули, і всі діти поспішали до школи. Дмитро Алфімов навчається у першому класі в місті Новодружиськ Луганської області. Жінки та діти евакуювалися з міста 9 березня, розповідає мама хлопчика Надія. В підвалах ми не сиділи, бо в нас його немає. Ми сиділи у квартирах. Це все літало, це все було. Останнє було то, що сину 7 років, він як снаряд прилетів, син почав заїкатися. Я вже другі сутки дзвоню додому, там залишилися рідні, зв'язку немає. У нас там 4 шахти, яких вже немає, бо їх розбомбили, вони всі погоріли. У нас ще є півзавод був, його теж розбомбили. Це все, що ми маємо. Зараз сім'я Алфімових мешкає в одній з кімнат будинку. По сусідству розмістилась родина з Лисичанська. Дарина Горбатюк показує побутові умови. У нас є стіл, письменний стіл, шкаф, три шкафа, ліжка. Ну, все зробили для уюту. Нас тут 7 чоловік. Це мама, я, батько, 2 рідних брата мої та бабуся. Дівчина показує ліжко, яке на місцевому меблевому підприємстві виготовив батько. Тепер він буде там працювати. З понеділка, да, вже беруть на працю зварювальником. Вже люди допомогли з працею. У будинку є 2 санвузла, пральні машини, кухня. Жителька Зміїнця Наталія Ткачук говорить, усе принесли місцеві та придбали благодійники. Пішли по селі, в кого є вішалка? Знайшли вішалку, люди прийшли, прибили. І шкафчики, і газову плитку, встановили колонку газову, яка гріє воду, митися і мити посуд. Встановили кухню, виникло питання в чому? Треба ж десь зберігати їжу, а холодильника нема, а на вулиці жара. Нам дали 2 холодильника, просто так, віддали люди своїх домівок. За чим їсти? Треба стіл. Теж приїхали нам столи. Ну, тобто, наші люди, вони добрі, дуже добрі. Зараз у будинку проживає 3 родини. Є можливість розмістити ще 7 людей. Для цього потрібні ліжка, говорить Наталія Ткачук. Зробили електроенергію, водопостачання, підключили систему опалення. Тобто навіть не було чим помитися і не було води, взагалі нічого в цьому будинку. 3 волонтерських авто, які працюють безкоштовно. Зранку до вечора ми можемо об'їхати ці всі родини, розвести їм допомогу, якщо така є в наявності. Ну і дізнатися, кому що потрібно на даний момент. Можливо, якісь чи ліки, чи взуття, чи одяг. І просто поговорити з людиною, це дуже важливо. Усього у селі Зміїнець проживають майже 200 українців з областей, де тривають бої, каже Наталія Ткачук. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.